Пентагон розглядає можливість використання останнього джерела фінансування для військової допомоги Україні, навіть якщо Конгрес не виділить додаткові кошти, повідомляє CNN. Міністерство оборони залишається зберігачем приблизно 4 мільярдів доларів, що дозволяє йому використовувати власні резерви для надсилання військової техніки до України. Проте, раніше, без гарантій щодо компенсації, Пентагон не був прихильним витрачати такі кошти, оскільки це може вплинути на боєготовність американської армії до потенційної війни. Поки що жодного рішення не прийнято, але обговорення цього варіанту та інших альтернативних планів стають все більш актуальними. Представник Міноборони, підполковник Гаррон, закликав Конгрес ухвалити додатковий бюджет для підтримки України в цей складний час і поповнення резервів. Через можливість витрати частини цих 4 мільярдів доларів, навіть без забезпечення фінансування для їх відновлення, Пентагон може підтримати Україну в її боротьбі. Відповідаючи на запитання, чи розглядає відомство можливість витратити частину грошей, прес-секретар Пентагону генерал Патрік Рейдер сказав, що поки що немає жодних оголошень, але досліджуються шляхи підтримки України. Представник оборонного відомства зазначив, що наступний пакет допомоги Україні обов'язково включатиме важливі боєприпаси, а також обговорюється питання про розміщення військової техніки для її найшвидшої відправки в Україну. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.